всім доброго здоров'я. Кореспонденти Таврійських новин продовжують розповідати про перебіг подій у регіоні. На часі чергова добірка інформації. У студії Наталя Верлата і Валентина Туніна. І просто зараз поговоримо, зокрема, про таке. У приміщенні Херсонської обласної медичної бібліотеки відкрилася виставка. На картинах – Старий Херсон. Це остання тут виставка. Далі за планами – реорганізація і приєднання до Гончарівки. Підказки природи, художні фотографії та вироби з дерева. Киянин Олександр Сліпченко та херсонець Михайло Кондратов об'єднали різні творчі напрямки заради спільної експозиції. Далі про це та інше детальніше. У приміщенні Херсонської обласної медичної бібліотеки відкрилася виставка художника Олександра Степаненка. На картинах – старе місто, вулиці центру, пам'ятки архітектури, місця, відомі усім херсонцям з дитинства. Побували на експозиції і наші кореспонденти. Олександра Степаненка друзі називають захисником і хранителем старого міста. В його роботах – будівлі, подвір'я, арки і скульптури, що завмерли у часі та звучать єдиною мелодією. Так і називається збірка акварелей пана Олександра – «Мелодії старого міста». Художник пише картини і маслом. В обласній медичній бібліотеці представлено 15 картин. Насправді їх більше. Певний період я багато друкувався як художник-карикатурист, дуже полюбляю гумор, анекдоти, дуже багато їх знаю. Але все-таки захотілося продовжувати живопис. І, звичайно, як архітектора мене тягне більше на міський пейзаж. Хоча дуже люблю пейзаж такий, просто там дерева, річки, озера. Краса надихає. Я перший раз знайомлюсь з картинами цього художника. І дуже вдячна, що є люди, які відтворюють старинні місця нашого місця. Кожен з відвідувачів бібліотеки знайшов на картинах своє улюблене місце в Херсоні. Сам художник говорить, що любить малювати дощ. Херсон у картинах Олександра Степаненка м'який і теплий. Це город, це рідний город, це той город, який ми любимо. І сподіваємося, що ці картини, ці моменти, які відображені на цих картинах, вони будуть надовго-довго в нашій пам'яті. Що приємно іменно в його творчості, він пише «Старий Херсон». Одна із його вистав так і називалась «Мелодії старого міста». Вот. І тут ми теж чуємо цю мелодію, ми бачимо цю Суворовську, яка вот буквально за окнами нашими. Виставка небольшая, но емкая, интересная. Вот. Очень хорошо, это вот такая традиция уже пошла. Была большая его выставка и многих художников херсонских в областном онкологическом центре. Там у них галерея. И вот эта маленькая традиция переходит дальше, ну, во всяком случае, в наши заведения медицины. На вулицях Херсона багато старих будинків, що надихають художника. З часом деякі з них зникають, залишаючись тільки на картинах. Як зодчий, пан Олександр приділяє архітектурним деталям велику увагу. Найбільше автора виставки засмучує те, що обличчя старого міста втрачає свою виразність через архітектурні новації, далекі від естетики. На жаль, багато і будівель, і мої колеги, вибачаю за це слово, архітектори, деякі багато псують старого міста, багато знесено, багато перероблено, нібито осучаснено, але насправді погіршено. Ця виставка – остання у приміщенні Херсонської медичної бібліотеки на вулиці Суворова. Книгозбірня проіснувала тут 60 років, але тепер її планують приєднати до обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. К сожалению, нам приходится прощаться с этим зданием, в котором мы, библиотека существует уже 60 лет. 9 апреля исполняется ровно 60 лет пребывания нас в этом здании. Архитектор и художник Степаненко Александр Александрович пишет «Старый Херсон». И в частности, наше здание, здание нашей библиотеки очень часто фигурирует в его работах. Нам очень хотелось бы запечатлеть «Старый Херсон», нашу бібліотеку, нашу жизнь, которая здесь прошла, и она была чрезвычайно для нас интересной. Это история города, это прошлое города, и, надеюсь, еще будет настоящим города. Окрім Херсона, художник зображує на своїх полотнах вулиці Старого Львова, Києва, європейських міст. Він малює з дитинства і не може порахувати, скільки картин створив за своє життя. Проте кожна з них стала частиною історії. Виставка в медичній бібліотеці триватиме місяць.
Олена Протопопова, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». А у Херсонському художньому музеї сьогодні відкрилась виставка «Підказки природи». Уперше глядачам представлено поєднання художніх світлин та виробів з дерева. Автори – киянин Олександр Сліпченко та херсонець Михайло Кондратов. Більше у сюжеті Світлани Піцан. В експозиції «Підказки природи» 90 художніх світлин та 30 виробів з дерева. Це ілюстрації до казки, трохи фантастичні та ірреальні. Втім, всі вони взяті з навколишньої природи, а майстер попрацював над передвтіленням. Виставка «Підказки природи» об'єднала роботи двох авторів – киянина Олександра Сліпченка та херсонця Михайла Кондратова. По корішкам, ті, які в землі, які стояли, допустим, 100 років, погнили, перегнили, осталось от них что-то такое, труху обрубишь и начинаешь смотреть. Она у тебя может лежать и год, и два, и десять, а может и на второй день увидишь, что что-то из этого получится. Вот, например, как у тебя тролли. Я привез их прошлым летом из Чехословакии пенек и сливы. Я обрезал лишнее, там морды уже эти были. Подправив, почистив. Ви обратили внимание, що я там оставив все, що і кору, і труху, і ці всі нарости. Пан Михайло розказує, що техніці різьблення його ніхто не навчав. За фахом він музикант та юрист, але його творча натура вимагала самовираження. У юнацькі роки він захопився цим ремеслом, і сотні художніх виробів з'явилось із старих корінців. Вот эту вазочку, вот это, это нарост был на клёне во дворе дома на Маяковского. И обратите внимание, я ему ничего практически не делал. Я спилил и лишнее выбрал. Это акация, гнилая акация. Я рожки не придел. Вот пенёк такой и был, вот с этими рогами. Я просто немножко придав симметрії, почистив і сам не ожидав. Вперше працівники Херсонського художнього музею об'єднали в одній експозиції художні світлини та вироби з дерева. Автор фотографії – киянин Олександр Сліпченко. Він за фахом – інженер, багато років працював в астрономічній обсерваторії Києва. Фотографією захопився з юнацтва. Багато мандрує, зокрема і Україною. В експозиції є й світлини, зроблені у Херсоні. Чоловік потрясающей наблюдательності, у которого дуже зоркий глаз, який вихватує вот всі ці подарочки, подсказочки природы, какие-то пятна, какие-то наросты, какие-то сучки, и у которого такая образность мышления, что вот он умеет очень по-доброму, а видно, что он действительно добрый человек, потому что злой человек все это не сможет так обыграть. И вот тут складывается воедино его наблюдательность, его мастерство как фотографа, ну и умение пользоваться, конечно, технологиями современными в плане комп'ютерної обробки. Природа є джерелом натхнення для творчих людей в усі часи. І нова виставка, що відкрилась у Херсонському художньому музеї, яскраве підтвердження цьому, говорить Влада Дяченко. «Підказки природи» – це експозиція робіт двох сучасних авторів, які вміють побачити у звичайному казкове та цікаве. Саме «Підказки природи» дали поштовх для того, щоб з'явилося взагалі мистецтво, перший відвір мистецтва. Про це навіть казав такий відомий філософ, як Дені Дідро, французький просвітитель, який висував гіпотезу щодо походження мистецтва взагалі. Тобто «Підказки природи» – це така дуже глобальна річ, і я думаю, що ця виставка, то, що вона присутня саме в музеї, це дуже важливо, бо з цього все починається. Світлана Піцан, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». 2018 рік указом президента України проголошено роком охорони культурної спадщини. Сьогодні на телеканалі «Скіфія» говоритимуть про будиночок олешківської художниці Поліни Райко. Ця жінка почала малювати лише у 69 років. За полотно собі обрала стіни власного будинку, перетворивши його на арт-об'єкт. З того часу, як жінка пішла з життя, херсонські художники і активісти домагаються створення тут музею наївного мистецтва.
Чому цього досі не зробили та як вдається утримувати будинок Поліни Райко сьогодні у телепрограмі «Тема дня» о 19:30. А на цю годину у мене все. Побачимось о 19:00. Щасти! Сьогодні вночі та завтра в день по Херсонській області очікується хмарна погода без істотних опадів. Вночі та вранці туман, вдень місцями туман, ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0 плюс 5, вдень 5-10 градусів тепла. По Херсону вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень плюс 7 плюс 9.